Біоакномаска. Щотижнева терапія ідеальна для жирної шкіри, схильної до акне висипань. Містить очищуючі, заспокійливі та детоксикуючі інгредієнти, які миттєво покращують зовнішній вигляд пор і допомагають запобігти рецидиву акне. Вже з першого застосування покращується текстура шкіри, колір обличчя стає значно чистішим, свіжим, з матовим ефектом. Нелі Девуїст Біоакне – перша лінія професійних препаратів антиакне, сертифікована Космос та Екосерт в категорії «Органік».